Сьогодні гостем нашої студії є Остап Семерак, народний депутат України, член БЮТ, який перебуває цими днями у Вашингтоні. Вітаю, пане Остапе, в нашій студії. Вітаю вас. Деякі представники української влади в розмові з нами звинувачують опозицію у тому, що та підбурює західних лідерів і тим самим називати події в Україні придушенням опозиції, тим самим руйнує репутацію України. Як ви прокоментуєте ці слова? Насправді руйнують репутацію України ті, хто здійснюють тиск на громадськість і загрожують взагалі розвитку демократії. Насправді ми повинні розуміти, що Україна інтегрується в світове співтовариство, в країни відкриті, країни демократичні, і ми повинні показувати, демонструвати свою відкритість і спілкуватися в режимі своєї спільної сім'ї. Звичайно, комусь не дуже приємно усвідомлювати, що відбувається в Україні, мені це теж неприємно, але на це не потрібно затикати комусь рота, на це потрібно міняти уклад нашого життя так, як це прийнято в цивілізованих демократичних країнах. Насправді опозиція досить активно працює з західними лідерами. Я знаю, що ви зняли і змонтували фільм про Юлію Тимошенко «Правдива історія її суду» і одразу переклали його англійською мовою. Хто є аудиторією цього фільму? Фільм тільки є англійською мовою, і він розрахований на тих людей, які цікавляться, що відбувається в Україні, що відбувається з судом. І ті кадри, які ввійшли в цей документальний фільм, це є ті кадри, які показувало українське телебачення, тому, очевидно, не було потреби його робити українською мовою, оскільки громадяни України це все бачили. І кому ви його показуєте? Цей фільм розташований на YouTube, на сайті, і кожен бажаючий може подивитися. На сьогоднішній день вже декілька десятків тисяч людей подивилися цей фільм. Очевидно, географія є всього світу. Але я робив презентацію цього фільму на парламентській асамблеї країн-членів НАТО, оскільки я є членом делегації українського парламенту саме в цю асамблею. І коли мої колеги, депутати і парламентарі інших країн задавали запитання, а що відбувається на суді, і пояснювати на словах те, що відбувалося, є дуже складно, вони не вірили. Ось є фільм, можна подивитися, і в фільмі абсолютно немає ніяких висновків, є тільки констатація ситуації, і кожен може зробити висновок так, як він його бачить. Мої колеги-журналісти в Україні деколи пишуть статті з заголовками, які звучать приблизно «Опозиція веде». Чим займається зараз опозиція, крім того, що визволяє Юлію Тимошенко і Луценка? Для опозиції насправді в Україні є складний період сьогодні, і очевидно дуже легко когось критикувати. Я знаю, про яку ви статтю говорили, і там згадується, а де ми були під час ратифікації харківських от і так далі. То той журналіст, який нас там не помітив, ми були в сесійній залі, і, на жаль, це не парламентські методи були захисту державних інтересів, але ми були змушені саме такими методами вже останніми себе захищати. Інша проблема, яка існує для опозиції, це є проблема, очевидно, ідентифікації лідера, тому що після того, як Юлію Тимошенко ув'язнено, багато політики в Україні намагаються приміряти на себе шапку лідера опозиції. Я думаю, що це природній процес, але він буде мати і природнє завершення. І останнє, що опозиція для себе сьогодні визначила, і я, зрештою, є активним учасником такого процесу, ми напрацьовуємо модель і свою програму, яку ми будемо реалізовувати, коли прийдемо до влади. Насправді, часи перебування політичної партії в опозиції – це є час, коли кожен політик має можливість подумати і написати ту програму реформ, ту програму для країни, яку він буде пропонувати на виборах, і після перемоги буде її здійснювати. Сьогодні ми над цим працюємо. Говорячи про вибори, якою має бути виборча система в Україні, як ви думаєте? Для мене очевидно, що виборча система міняється в Україні виключно для того, аби залишити теперішню владну команду при владі. І всі дискусії, які були в українському суспільстві протягом останніх 4 років на предмет того, як потрібно змінити виборчу систему, не враховані в цьому законопроєкті, який внесла влада. Я маю на увазі, в першу чергу, відкриті списки. Сьогодні опозиція, очевидно, отримала маленьку тактичну перемогу. Український парламент створив тимчасову спеціальну комісію, яка буде розробляти законопроект. Я вбачаю певну загрозу, що влада погодилася на те, що очолив цю групу представник опозиції Руслан Князевич. Але
більшість все-таки в цій комісії належить парламентській більшості. І від них буде, від їхнього голосування буде залежати, які норми будуть прийняті. Хоча для мене виборчий закон – це є специфічний закон. Є декілька специфічних законів, скажімо, як Конституція, яка приймається двома третинами. І виборчий закон – це є закон, по якому виборець, кожен громадянин України буде робити суд над політичними силами, ну такий певний політичний суд. І цей закон повинен бути консенсусом, звичайно, і більшості, і опозиції, а не тільки відповідальністю парламентської більшості в парламенті. У вас буквально 20 секунд на відповідь. Останнє запитання. Чи будете ви бойкотувати вибори, чи підете на них, незалежно, яким буде закон? Ну, бойкотувати пропонує одна з політичних наших дружніх партій. Я все-таки вважаю, що нам потрібно поборотися до кінця і прийняти закон, який би враховував сучасні тенденції і був би демократичний. Бо відповідальність, яка лежить перед на українському суспільстві, є надто велика. Ми повинні перемогти на виборах. Дуже дякую. І нагадаю глядачам, що гостем студії «Часу Тайм» був Остап Семерак, народний депутат України, член фракції «Б'ют».